На міському стадіоні студенти Новоград-Волинського медичного коледжу, медичні сестри навчальних закладів, фельдшери швидкої допомоги, військові медики, представники правоохоронних органів, МЧС, волонтери, а також всі бажаючі мали змогу засвоїти курс бійця-рятувальника, а саме основи та первинні принципи медичної допомоги на полі бою. Цей захід для нас дуже суттєвий і дуже важливий, тому що кожна людина, яка має медичну освіту, яка не має медичної освіти, повинна вміти надавати перші моменти невідкладної допомоги. Олена Солодовник вдячна лікарю, інструктору з тактичної медицини Олегу Горошенко, який відгукнувся на запрошення та приїхав з Рівного, щоб провести майстер-клас. Цей курс бійця-рятувальника – це стандартний курс, який повинен проходити кожен військовослужбовець, не тільки людина, яка відправляється в зону бойових дій. Він базується на ряді самих таких простих елементарних медичних знань і навиків і на кількох там самих елементарних також предметах медичних – жгунт, бинт, ножиці, тобто те, що має бути в кожного бійця в індивідуальній аптечці. Допоміг організувати цей захід та закупив медичні фантоми депутат обласної ради Петро Литвин. І з бюджету розвитку спрямував кошти, це 59 500 гривень він спрямував для Новоград-Волинського медичного коледжу, щоб ми закупили з вами тренажери, фантоми для надання для навчання по питанням невідкладної допомоги. Ми закупили три великих тренажери дорослих, легенево-серцева реанімація, один фантом підлітка і один фантом дитини немовляти. Ми йому дуже дякуємо за цю фінансову підтримку, тому що можна навчити теоретично, можна навчити на фільмах, але коли ми маємо реальні муляжі і фантоми, які наближають нас до реальних таких, скажімо, ситуацій, то підготовка ця відбувається набагато якісніше. Директор медичного коледжу зазначила, що такі навчання-тренінги для всіх бажаючих будуть проводитися регулярно.